Сьогоднішній герой нашої програми – Олексійко. Хлопець, як зараз кажуть, мегапозитивний. Веселий, непосидючий, добрий і розумний. Всі ці його якості розкриються ще краще в родині, поруч з люблячими дорослими. А зі Світланою Миколаївною Клюйко, директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей, ми поговоримо про те, як спрямувати прагнення дитини мандрувати у небезпечне русло. Нашому 5 лет. Он у нас добрый души мальчик. Он со всеми хочет подружиться, и не важно, это 3 годика малышам, либо же 10 и старше. Он любознательный у нас. Ему надо все потрогать, пощупать, понюхать. Везде он хочет быть первый. Он очень-очень добрый. У него мягкий характер. Он любвеобильный. Со всеми общается. И что еще можно сказать, что он, конечно же, хочет себе семью, которую маму, папу, которая будет его оберегать, любить и воспитывать, и всего-всего ему хорошее приносить. Да, Лёш? Да. Скажи «да». Да. Вітаю, шановні друзі! Ми знову в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Ми продовжуємо наше спілкування з директором Центру Світланою Миколаївною Клюйко. Тема нашої розмови сьогодні. Часто буває так, що
дитина хоче мандрувати. Але ці мандри не так, як ми собі уявляємо, так, поїхати кудись разом, або ж відправити дитину на відпочинок до табору, або ж кудись до родичів, або ж у якусь таку поїздку туристичну. Ні, дитина йде з дому. Це величезна трагедія і драма для батьків, тому що якщо в сім'ї не все ладно, то батьки замислюються над тим, що дійсно дитина пішла від того, що в сім'ї погано. А якщо в сім'ї все добре на перший погляд, сім'я щаслива, сім'я дружня, а дитина йде з дому, що робити? Як зробити так, щоб дитина повернулася якомога скоріше і щоб такі випадки не траплялися більше? Будемо дізнаватися просто зараз. Світлана Миколаївна, дійсно, коли в сім'ї все погано, це так можна прорахувати, що дійсно дитина просто, їй не хочеться залишатися у тому стані, у тому ото. А коли все добре, все нормально, дитина добре вчиться, в сім'ї лад, спокійно все, але все ж таки йде з дому і не просто погуляти, так, а потім повернутися. Ні, вона їде кудись, їде сама, тим ж автостопом, це просто для батьків дуже страшно, тому що дитина сама на вулиці. Я думаю, що це дійсно страшно, це велика трагедія для батьків, але треба розділяти таке ставлення дитини до оточуючого світу. Справа вся в тому, що існує навіть таке поняття, як синдром бродяжництва. Колись дуже давно психіатри виставляли такий діагноз – синдром бродяжництва. Зараз він не виставляється, зараз зовсім по-іншому. І медицина, і психологія, тобто педагогіка дивиться на таких дітей. Але у всякому випадку це дуже тривожно для сім'ї і таке ставлення дитини до оточуючого світу, воно може принести дуже завади дитині в подальшому житті. Батькам треба розділяти обов'язково становище дитини. Або це дійсно є такі психічні відхилення у дитини, або це просто, скажімо так, як особливість психологічного стану дитини. В будь-якому випадку необхідно батькам звернутися, перш за все, до фахівців, можливо, навіть це лікарі, звернутися і хоча б поспілкуватися, порадитися з тими ж психіатрами. Я хочу звернути увагу, що лікарі-психіатри – це не значить палач і не значить, що до нього страшно підійти. Я думаю, що це лікарі, які повинні стати другом сім'ї. А коли потрібно звертатися? Після першого випадку, або ж якщо це повторюється, скільки разів? Думаю, що після першого випадку необхідно звернутися. Психологи в своїх дослідженнях говорять про те, якщо дитина пішла з дому і переночувала ніч на вулиці, вона переступила бар'єр страху і в подальшому ця дитина нічого не буде боятися. Якщо дитина змогла це зробити, значить це вже говорить про те, що щось у нас не так. Це перший дзвіночок. Що з нами сталося? Я думаю, що якщо батьки уважно придивляться до ситуації, з якої пішла дитина, скажімо так, що вона робила вночі, чи повернулася вона сама на ранок, чи її привели, як вона в подальшому, як вона оцінює себе. Я думаю, що ми дитину свою дуже добре знаємо і прекрасно розуміємо, що нас може чекати в подальшому, чи може піти, чи не піде, чи злякалася і не піде дитина, десь там забилася в куточок, до ранку там тряслася і хвилювалася, а на ранок прийшла додому з понуреною головою і говорить про те, що такого не можна робити. Але у всякому випадку, йдучи з дому, дитина вже собі будує якісь плани. Чи вона йде до подружки, у кого вона ночувала. Тобто ситуацію того, що дитина не була вдома, особливо вночі, треба обов'язково батькам до неї вникнути і обов'язково розібратися, що там відбувалося. Я думаю, що якщо ми помічаємо про те, що дитина буде йти з дому, чому? Тому що їй цікаво, тому що вона щось хоче пізнати, що їй вона хоче щось побачити, тоді батькам необхідно створити такі умови. Раніше у всякому разі було таке, діти ходили в походи, були туристичні табори, де такі діти могли прекрасно себе знайти. Вони розвивалися, і це така якість мандрувати, вона була позитивною в подальшому, ця якість, і не заважала. Чому ми любимо мандрувати зараз? Так, ми любимо кудись поїхати, ми любимо десь
щось новеньке побачити. Якщо ця дитина пішла з дому і було пов'язано з негативними якимись там вчинками, там ми курили, ми щось украли, ми десь щось забрали без дозволу, як ми говоримо, це говорить про те, що в дитині може розвинутися кримінальна направленість особистості, яку ніхто потім не зможе переступити, це зовсім інша розмова. Якщо дитина просто пішла з якогось там в стані критичному, це був скандал вдома з чимось пов'язаний, хтось якось себе повів неправильно, щось зробили, там дитину, можемо так скажемо, вилаяли добре за щось, але потім ми зрозуміли, що ми перегнули палку, як ми це можемо, батьки, зробити. Тоді треба робити певні висновки і в подальшому бути дуже уважними, коли складається якась, скажімо так, ну, скандальна ситуація в сім'ї. І я думаю, що таке бажання дитини кудись піти, я думаю, це бажання можна зробити позитивним, і воно ніколи не завадить ні сім'ї, ні самій дитині. Дякую, Світлана Миколаївна. Що ж, від себе хочу додати, що в будь-якій нашій програмі, про що б ми не говорили, ми дійсно повертаємось до того, що сімейні стосунки потрібно будувати. Будувати кожного дня, будувати кожну хвилину. І тоді в наших сім'ях все буде добре. Це робота. Сім'я – це робота, але щаслива робота. Робота, яка приносить задоволення вам і вашим дітям. Дійсно, якщо ваша дитина просто любить мандрувати, от їй хочеться кудись піти, поїхати, є безліч туристичних гуртків. Це надзвичайно цікаво. І можна звернутися до центру туризму і там знайти і для себе, і для власної дитини такі заняття, які ніколи не приведуть до того, що дитина просто сама буде мандрувати і наражатися на небезпеку. Давайте любіть своїх дітей, давайте бути їм справжніми друзями, і тоді вони будуть друзями для нас на все життя. Я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі на нашому телеканалі через тиждень. На все добре!